обстежують помешкання. У Старокостянтинівській громаді, яка у вихідні постраждала внаслідок російської атаки, працює спеціальна комісія. Форум виставу про внутрішньо переміщених осіб і для них показали у Хмельницькому. Який фідбек? Чеченець, який з 90 року живе на Хмельниччині, вирощує фрукти і донатить на ЗСУ. Ця тафля вилетіла, вся туди впала. Вікно там підвалі я поставила, бо там ще є осколки, я їх забрала. Жителька Старокостянтинова Марія розповідає про пошкодження житла після ракетної російської атаки 5 серпня. Зіпсоване балконне вікно жінка закрила плівкою. Сама ж під час повітряної тривоги, каже, була в підвалі. Підвал просто здригався. Ми всі молилися, бо просто хотіли вижити. Збитки, завдані росіянами квартирі Марії, підраховує спеціальна комісія. Ось це вікно вилетіло, я її поставила. Ну, це повністю, воно бачили. Після огляду працівник комісії знімає мірки з вікна, аби встановити скло, якого бракує. Ой, на 45. Комісія з обстеження помешкань жителів Старокостянтинівської громади виїжджає на місце і складає акт. Після чого, говорить начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Ігор Михалечко, комунальники усувають пошкодження. У нас складені ті бригади, вони їздять і надають допомогу у склінні. А також, якщо там десь шифер, ми з матеріального резерву видаємо шифер, і людям покривають дахи і склят вікна. За день комісія зафіксувала руйнування різної складності в понад півсотні помешкань жителів Старокостянтинова, говорить Ігор Михалечко. Сьогодні маємо закінчити по місту і виїжджати, бо в нас ще є прилежні села, які входять в нашу міську територіальну громаду. Це і Ланок, і Сахнівці, і звідти її отримали. Скарги, що зруйновані деякі оселі. У жительки Старокостянтинова Надії вибуховою хвилею 6 серпня вибило в будинку частину вікон і з'явилася тріщина в стіні. Ми сиділи всі в підвалі. Тут взрив такий, прямо, я не знаю. Чую, щось летить. Я думала, що вже з другого поверха всі стекла попадали. Це ночею було. Це, ну, дуже страшно, дуже страшно. Кількість руйнувань у громаді, за словами міського голови Старокостянтинова Миколи Мельничука, ще підраховують. Усуватимуть їх за кошти бюджету громади. Резервний фонд, він в нас визначений досить у великих об'ємах. І ніхто не може передбачити, яка сума можна передбачити, і скільки прильотів таких може бути. Тому розпорядження міського голови в міжсесійний період виділяються відповідні кошти на придбання скла, значить, шиферу і виконання робіт, які необхідно виконати. Усунути наслідки російської атаки, говорить Микола Мельничук, планують за кілька днів. За словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, до подолання наслідків обстрілів залучатимуть і міжнародні організації. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Працівники Хмельницькобленерго продовжують відновлення розподілу електричної енергії в населених пунктах, які постраждали внаслідок нічної негоди, розповіла Суспільному заступниця директора із зв'язків з громадськістю Хмельницькобленерго Олена Гриневич. Станом на ранок у 81 населеному пункті області були порушення роботи електромереж. Найбільшої шкоди зазнали електромережі у трьох громадах – в Ізяславському РЕМ, у Дунаєвецькому та у Теофіпольському. Для ліквідації наслідків стихії було залучено більше 60 бригад, 260 працівників та 120 одиниць спецтехніки, повідомила Олена Гриневич. За її словами, станом на 17 годину без світла залишалося 17 населених пунктів. Ви тільки уявіть, що відчуває людина, життя, минуле життя якої містилося в одній невеличкій валізі. Сюжет – форум вистави по колу – історія переселенки, яка з двома дітьми виїхала з окупованого міста через зелений коридор. Героїня твору несе з собою численні сумки, пакети, валізу. Вони – символ проблем, з якими зустрічаються внутрішньо переміщені особи в чужих містах. Спочатку тимчасово з неї вантаж знімають волонтери, соцзахист та влада. Але минає час, і вона отримує його назад. Ви в нас не одні, і у вас немає категорії. Вибачайте, ми вам вже допомогли, а гуманітарка скінчилась.
Після перегляду вистави глядачам пропонують висловити свої враження та думки. Це про скитання і відчуваєш від того не дуже себе добре. Якщо в виставі 2,5 роки, то я приїхала з дитиною, був трошки більше року. І це була проблема, ну тому що треба було брати старшу дитину з собою і молодшу носити на руках. Ваші актори, хоч вони і не професійні, передали оцю самотність, оцю пустку, оцей біль, який відчувається від матері, що вона безпорадна, вона одинока в цьому суспільстві, і їй потрібна дійсно і підтримка психологу, ну, адаптації. Головна героїня вистави – непрофесійна акторка Ірина Сумятіна. На сцені, каже, вона фактично зіграла саму себе. Як і головна героїня, жінка змушена була з 2 дітьми покинути рідний Маріуполь у березні 22-го року. Психолог був поруч, і вона казала, що якщо мене десь якісь моменти дуже тригерять, тобто, щоб може якось їх уникнути, може якось, але я зібралася і по максимуму відіграла, тобто там на початку такий монолог досить важкий, треба було саме згадати, як це все було. Але теж ми не збиралися, у нас не було чемоданів, не було можливості з нашої квартири нічого взяти. Формат форум театру, в якому грають непрофесійні актори, розповідає координаторка програми «Єднання заради дії» Наталія Теслик, передбачає показ проблем внутрішньо переміщених осіб. Та відразу ж на місці пошуків способів їх вирішення за допомогою діалогів між глядачами та анкетування. З одного боку, внутрішнє переміщення особи дуже цінують ту допомогу, яку їм пропонують і держава, і громада безпосередньо, і громадські організації, волонтери, благодійні фонди. З іншого боку, ми розуміємо, що всі ми не маємо безкінечних ресурсів, що всі ми виснажуємося, втомлюємося. І ця вистава якраз про цю втому. За її словами, наступну форум-виставу покажуть в Чернівцях. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 3 березня я призвався по мобілізації ради України, української армії на захист Батьківщини. Богдан Осенєву 54, родом із Побережжя, що на Івано-Франківщині. Одружився дуже пізно, виховую на даний час 2 дітей, 2 сина, ну вже повнолітні, жінка померла. У дитинстві Богдан слухав історії діда про українську повстанську армію. Каже, той прагнув незалежності України. Вона прийшла раз головиха до хати до нас і каже: «Олексо, а що це в тебе таке на скіні висить?» А він каже: «Анно, а ти що не видиш? Це моя фотографія». «Ну, я вижу, це твоя фотографія, але що в тебе на костюмі?» Ну, дід такий нарваний був, хлопак, здоровий. Каже: «Це є символ. Український символ. Це і тризуб Анна». Перше військове хрещення, каже Богдан Сенів, пройшов торік у червні на Луганщині. Захищав і Донеччину. Тут взяв автомат, що я його не бачив. Бачив, ну, треба було стати. Ми більше стояли на обороні. Обороні села, обороні, щоб ворог не просунувся далі, щоб він не дістав собі дорогу, відкриту дорогу на Бахмут, на Солідар. Це була головна їхня мета. Богдан Сенів каже, сили оборонятися давала згуртованість. Згуртованість побратимів, згуртованість того всього, що ми знаємо, що назад вже нема куди відходити. Що ми знали, що назад нам ми не відійдемо. Все, тільки вперед, тільки перемога. Полонених брав, розповідає, але і словом із ними не обмовився. З нелюдом я не говорю. Такого звір собі, оця світа собі таке не дозволяє. І свою дитину буде охороняти. А цього не зробив ніколи, то, що робили вони. Після поранення на фронті Богдан Сенів продовжує служити у 2-му відділі Хмельницького районного центру комплектування та соціальної підтримки. Ми ходимо на це оповіщення, і люди нам обзивають нас, воєткомовські, кажуть, що ми не є нічого, що ми є не приватна структура, не знаю чому. Як ми до кінця не згуртуються, люди не зрозуміють цього усього. За спеціальністю Богдан – маляр-штукатур. Мріє після війни відновлювати Україну. Коли я був, кажу, хлопці, як ця війна ся закінчує, я піду на відбудову тих будинків. Може, вони будуть панельні, може, вони будуть кирпичні. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
На схилах Кам'янець-Подільського району в молодих садах на 25 гектарах площі достигають фрукти, в основному сливи. У цьому фруктовому саду поблизу Каштанівки росте 8 сортів слив. Частину цих слив продають свіжими, а частину заморожують і потім використовують для випічки кондитерських виробів. Жителів навколишніх сіл не тільки Каштанівки перевозять сюди на сезонні роботи – різати плоди і витягати з них кісточки. Працівниця Марія розповідає, роботу їм оплачують від виробітку готової продукції. В зависимості від скорості рук. Ну, я до 300 кілограм. А роботу важко знайти у селі? Взагалі немає. Оце Бог послав нам роботу, роботодателя і роботу. Сливи з саду до сховища возить тракторист Ілля. Розповідає, живе в селі за 10 кілометрів, працює 6 днів на тиждень, оплата, каже, влаштовує. На мені вистачає. Роботодавець і власник, чеченець за походженням Хусейн Дукаєв, розповідає, сливові кістки продають косметологічній фірмі, сливи піддають шоковому заморожуванню, після якого фрукти зберігають корисні властивості. Садівництво, каже, не стільки для бізнесу, скільки для душі. Було от таке зов серця. Це був такий поклик серця. Мені хотілося щось таке зробити, щоб воно залишилось після мене. Люди, які їздять на Бакоту відпочивати, місцеві, я їм дозволяю, вони спокійно заходять сюди, беруть, скільки їм треба, не тонами, а скільки їм треба, відро, ящик, два беруть. Із його слів, велику частину заробітки він донатить на Збройні Сили. На камеру не хоче озвучувати цифри. Каже, то не по-мусульманськи. Якщо я буду говорити про свою благодійність, вона якось буде звучати некрасиво. Я би не хотів на це питання відповідати. Я громадянин України і діти мої вже народились тут, виросли. Я хочу, щоб вона була демократичною і готовий докласти всіх зусиль, щоб вона залишилась демократичною. Каже, більшість його співвітчизників на боці українців та допомагають нам позбутися навали окупантів. На стороні України. На боці України воюють зараз на Сході. Я тільки знаю три батальйони. Це мужні і сміливі люди, які стали на захист демократії і пішли проти Російської імперії. Хусейн розповідає, Чечня та його народ перебувають в стані війни чверть тисячоліття з невеликими перервами і добре знають, що таке руський мір. Дай Бог, і Чечня теж. Дай Бог, і Чечня буде колись незалежною і самостійною державою. Хусейн каже, живе в Україні, відколи вступив на навчання в Кам'янець-Подільську аграрну академію, і ця горбиста місцина дуже нагадує йому рідну Чечню. Це подільські товтри. Ці подільські товтри, воно мені сильно нагадує саме те місце і мою батьківщину, де я народився і виріс. Я не маю можливості поїхати туди. Звичайно, я сумую, я хочу бачити своїх рідних. Дай Бог, прийде той час, коли мені можна буде туди поїхати, і я поїду туди. За його словами, в Чечні він не був уже 13 років, і там залишається його велика рідня – брати, сестри, племінники і їхні діти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому до своїх родин цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.